20 156 об'єктів покривають цей маніпулятор. Ні, чи... однозначно. Не покриває весь борг, так? І ще ми вчора запитували, було питання структуру податкових цих боргів. По яким податкам саме є найбільші борги у нас? Дякую. Саме більше боргів це є по оренді, орендній платі за користування надрами, плата за землю, чи не діяло, і колишній податок, це саме більше, що ж. Їх тут багато, різні цифри. Але там, наприклад, екологічний податок 2 мільйони 683 тисячі, орендна плата 6 мільйонів 63 тисячі, плата за чинодії 1 мільйон 191 тисяча, інші в межах 300, там різні. 121 тисяча, це залежності. Я би попросив голову фракції надати дану інформацію, щоб ви просто були. Будь ласка, я вже готовий. Добре. Також можна звернутися до керівника водоканалу, також присутній пан Ігор Федорняк, також без працювати. Чи ще якісь запитання позивали? Якщо немає, то пропоную дане практичне прийняти слово. Прошу до початку.